105 років виповнилося від дня створення Західноукраїнської Народної Республіки. 1 листопада українці Галичини та Волині повалили правління Австро-Угорщини та встановили українську владу у Львові та інших західноукраїнських містах. Саме цього дня у 1918-му над міською ратушею Львова здійняли синьо-жовтий прапор. Нині на Личаківському кладовищі відбулася поминальна панахида та вшанування національних героїв. Захід відвідала і кореспондентка 5-го Анастасія Ярмоловська. Маємо зв'язок з нею наживо. Настю, розкажи, як відзначають річницю у місті. Так, синьо-жовтими прапорами замайоріла львівська ратуша 1 листопада 1918 року, а за нею і всі інші важливі урядові установи краю. Саме 105 років тому Львів проголосили західноукраїнську народну республіку. З цієї нагоди нині на Личаківському кладовищі вшанували пам'ять січових стрільців і вояків української Галицької армії. Участь у заході взяли представники влади, духовенство, громадськість, а також ветерани. Вони поклали квіти до меморіалу воїнам і також спільно помолилися. Давайте послухаємо, що ж кажуть про це свято. Вони боролись за Україну, і ми, як нащадки їх, ми повинні підтримувати і приходити до тих героїв, і віддавати свою почесть тим героям, і згадувати їх добрим словом, тому що вони життя віддали за вільну, незалежну Україну. Низький уклін людям, які більше ніж 100 років тому віддали життя ім'я того, щоб вже ми могли творити нову українську державу. Величезне дякую захисникам і захисницям, які сьогодні на фронті і знають історію з українською мовою, борються і творять наше майбутнє. Дякую кожному, хто віддав життя. Дякую кожному, хто сьогодні боронить і виборює незалежність української держави. Треба думати про єдність держави України і пам'ятати, що кожен куточок нашої держави мав свої героїчні змагання і був етапом творення єдиної цілої України. Також біля могил борців за незалежність сьогодні запалили свічки. Окрім цього заходу, у центрі міста в честь річниці виступить львівська чоловіча капела «Дударик». На цьому у мене вся інформація. Колеги, передаємо слово. Дякую, Настю, за розповідь. Настасія Ярмоловська зі Львова розповіла нам про роковини відзначення Західноукраїнської Народної Республіки. Американські «Петріот» захищатимуть українське небо разом із вітчизняними РЛС-ками. Українські інженери спільно з партнерами зі Сполучених Штатів розробили комбіновані системи протиповітряної оборони. Це поєднання західних ракет із переобладнаними радянськими пусковими установками. У США цю програму називають «Франкенсем». Усе задля того, щоб посилити арсенал української протиповітряної оборони, компенсувати втрати запасів радянських ракет і захистити українську енергетичну інфраструктуру. Більше про новинку дізнавалася Марта Шикула. Гібрид «Бука» та ракет «Сісперу», комбо радянської РЛС та американської ракети AIM-9, а також потужний «Петріот» із нашою РЛС-кою. Саме цими комбінованими ЗРК поповниться український арсенал протиповітряної оборони. Це американський проєкт «Франкенсем» – інтеграція радянських зенітно-ракетних комплексів із західними ракетами. Як повідомляють джерела видання New York Times, випробування «Франкенсем» тривали у Сполучених Штатах декілька місяців та успішно завершилися. Один гібридний ЗРК вже прямує до Збройних сил. Найпростіше, кажуть експерти, було скомбінувати радянський ЗРК «Бук» та американську корабельну ракету «Сісперу», адже комплекс використовував схожі ракети з напівактивною системою наведення. Завдання тільки було переробити лафетчик, бо вона могла з нього стартувати. Ця ракета стартує в точку упереджену, в точку, де вона має зустрітися з ціллю. Вона має приблизно таку саму швидкість, як і мала ракета «Буковська», там 3,5 маха, тобто десь 1200-1300 метрів за секунду. Вона більш маленька, ця ракета «Сіспаро», там на декілька, на 10, на 5-10 кілометрів вона не так може далеко літати, але як та ракета, але завдяки тому, що вона менша, вона більш маневрена і краще може перехоплювати повітряну ціль. Ну, до того ж, там стоїть електроніка, яка набагато краща і сучасна, ніж в
порівнянні з тою електронікою, що стояла в на Буковській ракеті. Трохи менше там бойова частина, але цього вистачає, щоб знищити, щоб там не летіло, починаючи від крилатої ракети, закінчуючи якимось літаком. Так, цей комплекс так само не буде боротися з шахедами. За інформацією депутатки Олександри Устінової, американці переробили вже 5 таких установок. Ще одне гібридне ППО програми «Френкенсем», яке відбиватиме російські повітряні атаки, поєднання радянських радарів та надзвукових авіаційних ракет, сайт «Віндер» або «АМ-9М» класу повітря-повітря. «АМ-9М» – це ракета, яку використовують в парі з тими локаторами, які у нас ще залишилися в своє час від Совєтського Союзу. Ось така пара, такий собі «Франкенштейн» зенітно-ракетний. Неплохо себя показывают. И сейчас есть информация о том, что пытаются, по крайней мере, наши специалисты вместе с инженерами натовскими совместить наши локаторы, новейшие, которые уже мы выпускаем. Украина выпускает локаторы, головки самонаведения. То есть у нас целый спектр этого оборудования есть. Подключить комплексом Петріот, тобто пусковим установкам і ракетам Петріот. Цей гібридний ЗРК аналітики вважають найпотужнішим. Він поєднує пускову установку та ракети від Петріот з радіолокаційними системами вітчизняного виробництва. Коли креативне мислення є допомогою в вирішенні нагальних питань. Нам, очевидно, потрібно дуже багато систем протиповітряної оборони, тому що ворог має перевагу в повітрі і дуже щедро використовує свою авіацію. А наша задача – позбавити його і авіації, і засобів ураження, якими він дошкуляє мирному населенню. Тому співпраця відповідних фахівців призвела до того, щоб створити того самого Франкенсема, який зможе поєднувати в собі снаряди нетипового вигляду до тих установок, які є в певній кількості. Ці варіації будуть ще продовжуватись, тому офіційно проголошувати, які основи, тобто яка базова модель буде в якості самого цього Франкенсема використовуватись, ще зарано. Аналітики розповідають, західні інженери гібридні установки створюють вже десятки років. Попередньо у ЗСУ планують модернізувати 17 пускових установок. Основна мета програми Франкенсем – компенсувати втрати запасів радянських ракет та захистити українську енергетичну інфраструктуру. Марта Шикула, 5 канал. Це останнє повідомлення нашого випуску. Залишайтеся й далі з п'ятим. О 13-й годині стартує вже Катерина Кельбус. Вона вестиме денний марафон. Відповідно, і всі новини дізнаватимуться від неї. Залишайтеся з п'ятим.